уявляєте, що вона зробила з моїми батьками? Що б вона не зробила, якщо будеш вдивлятися в темряву свого минулого, ніколи не побачиш світле майбутнє. Світ – це коли ти зустрічаєш, то рівний свій шлях не помічаєш. Погляд крізь скло усього, що було, розуміння не дасть, куди йти. Та все ж ми дамо тобі пораду, скинь як ярмо минулі зради. Кожен день це нове відкриття, якщо тільки вперед глянеш ти. Уперед! Як бачиш ти схил, то спуску не бійсь, і крутий поворот скінчиться колись. Світлі дні попереду ждуть, лиш іди вперед, не бари. Спогад зрина в душі твоїй, ось ти сумна. Та як в одну брижу пусти його вдаль, і зникне тоді твоя печаль. Як бачиш ти схил, то спуску не бійсь, і крутий поворот скінчиться колись. Світлі дні попереду ждуть, лиш іди вперед, не бари. Лиш іди вперед, не бари. Лиш іди вперед, не бари. Ла-ра-ри-дай-ри-ра-ри-дай-рай. Так, було добре.